Три місяці минуло, як пані Анна з Луганщини поховала свого сина Артема. Спочатку родина пережила окупацію, потім син пішов добровольцем на фронт, не сказавши жодного слова батькам. Загинув, захищаючи суверенітет України в червні цього року. Нині у пам'ять про свого сина вперше бігтиме дистанцію 2 кілометри. Брав участь у звільненні Харківщини. Загинув, виконуючи бойове завдання в селі Спірне Донецької області 3 червня. Ми пишаємося своїм сином і завжди я буду повсти, я буду йти, але я ніколи не зупинюсь, щоб шанувати його пам'ять. Патріотичний забіг «Шаную воїна, біжу за героя» в Ужгороді відбувся вшосте та вперше зібрав понад 1000 учасників. Навіть в крайні хвилини перед оголошенням старту, ще якщо не помиляюся, видавалося декілька номерів. Навіть не вистачає медалей для всіх учасників. Учасникам марафону роздали номери під кожним прізвище воїна. Вдягаємо номерок під прізвищем воїна Деревенський Валентин, який похований в місті Ужгород, герой наш, який захищав нашу країну. І ми прийшли пам'ять його, щоб пам'ять про нього ніколи не була забута. Біжимо. Перемоги, бо всі кажуть до миру, миру, але мир без перемоги нам не потрібен. Анна, переселенка з Харкова, теж вирішила взяти участь у марафоні. Каже, бігає не так давно та подібні марафони в підтримку воїнів намагається не пропускати. Кожен свідомий українець в такий важкий час не має права бути аполітичним. Тому об'єднуємося, єднаємося, стаємо в лави донорів, донатимо і максимально стараємося всі підтримати наших військових. Учасники забігу розімнулися. Долали цього разу 3 дистанції – 2, 5 та 10 кілометрів. Ужгородці щиро вірять, що вже зовсім скоро святкуватимуть перемогу України у нелегкій боротьбі з агресором. Слава Україні!